Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня розпочався опалювальний сезон, і для багатьох українців, які почали отримувати тепло, наголошую, не всі, і в Києві, і в багатьох містах вчасно не підключені житлові будинки до опалення. Для багатьох українців початок опалювального сезону – це катастрофа, якої вони чекають із страхом, особливо платіжок нових на житлово-комунальні послуги. Саме тому фракція Радикальної партії вимагає від парламенту, від влади вжиття заходів, які б дали можливість людям нормально пройти опалювальний сезон, щоб вони не жебракували, щоб вони не сиділи в холодних квартирах. Хочу нагадати, 21 жовтня продовження суду за нашим позовом про скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення ціни на газ і про підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Наступне. Ми вимагаємо від уряду скасування постанови від 27 квітня 2016 року, яким ліквідовано соціальну норму на опалювальний сезон. Нагадаю, минулого опалювального сезону 1200 кубів була соціальна норма. Коли людина вкладалася в цю норму, вона платила по 3,60. Сьогодні, незалежно від того, хто скільки споживає газу, мають платити по 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Це абсолютно несправедливо, і більшість людей не зможе оплатити по 7 тисяч гривень за 1000 кубів, тому ми вимагаємо від уряду повернення соціальної норми і її збільшення. За 1200 кубів можна тільки собачу будку обігріти, тому соціальна норма має становити мінімум 2400 кубів на опалювальний сезон. Крім того, пане голово, ми тривалий час тому зареєстрували в парламенті законопроект 3747, який передбачає зниження ціни на газ. Ми вимагаємо його розглянути для того, щоб була можливість людям опалювальний сезон знизити ціну на газ. У проєкті бюджету на наступний рік майже 70 мільярдів гривень передбачено на виплату субсидій. Це афера і обкрадання українських громадян, тому що реально субсидії, а фактично кошти платників податків отримають власники підприємств теплокомуненерго, і виходить, що українці обкрадають двічі. Один раз, коли ми платимо по 7 тисяч гривень за 1000 кубів, другий раз, коли за наш рахунок олігархи отримують кошти з державного бюджету. Коли в державному бюджеті є 70 мільярдів гривень, їх треба спрямувати на радикальне підвищення зарплат громадян, пенсій, на енергомодернізацію, енергозбереження. Люди, особливо по селах, поставили котли 10-15 років тому. У них немає сьогодні можливості змінити ні котли, ні лічильники поставити. Це має робитися за рахунок державного бюджету. І ми вимагаємо передбачити відповідні видатки в державному бюджеті на наступний рік.